Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорубська. Я рада вас вітати, як завжди по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області і традиційно останні вівторки говоримо про вступну кампанію, адже це наразі це нагальна тема, проблема для абітурієнтів, для викладачів, для тих, хто проводить вступну кампанію. З цього приводу сьогодні представники двох наших миколаївських вишів у нашій студії. Це Олійник Ірина Анатолійовна, відповідальний секретар приймальної комісії Чорноморського національного університету імені Петра Могили та Мельник Ольга Іванівна, відповідальний секретар приймальної комісії Миколаївського національного аграрного університету. Доброго дня. Вітаю вас. Я рада, що ви знайшли таку пору жнив для університетів, час для того, щоб прийти. І ще раз наголосити на тому, що вже ви попрацювали в цьому році, приймаєте документи, заявки і, можливо, є якісь зауваження, можливо, є на чому наголосити. Тому ми сьогодні з вами тут зібралися, але розпочнемо спочатку. Така тавтологія, але так вона і є. Отже, чим відрізняється вступна кампанія саме цьому році? Що нового? В цьому році, як і будь-яка вступна кампанія, це важка справа, тому що дуже багато людей, дуже багато питань, люди хвилюються, це їх діти, вони вступають і тому багато питань. Чим відрізняється ця вступна кампанія від всіх попередніх, це тим, що була оновлена база, через яку ми працюємо, змінився власник програмного забезпечення і тому трошки виникають з цим проблеми в останній час, що, скажімо так, напруження ще більше збільшується. Серед населення. Але я хочу зауважити, що не треба хвилюватися, найближчими днями все налагодиться і можна буде подати без перешкод заяви. Там виникають якісь перешкоди під час подання заяв? Так, у абітурієнтів висвітлюється, наприклад, що неможливо зареєструвати електронний кабінет з тих чи інших причин. Особливо це якраз було в перші дні, 12-13 числа, і там, де у них не підвантажився конкурсний бал, і зараз взагалі станом на 14 число було, що ті заяви, де не підвантажився конкурсний бал, їх анульовано. Вони просто в особистих кабінетах зникли. І тому зараз у багатьох вступників виникло багато питань і якби паніка їх охопила, як же бути, якщо ми реєстрували, а наших заяв не видно. Власники ДП «Інфоресурс» зараз надіслали і в електронні кабінети, і на особисті електронні скриньки вступників інформацію про те, щоб вони повторно подали ці заяви. Тому, звичайно, тобто, якщо раптом хтось подав і заспокоєно поїхав відпочивати і навіть не заглядає зараз в скриньку і навіть не знає, що там така проблема, то треба наголосити на тому, що якщо ви подавали до того, то перевірте, чи прийшла ваша заява. Так, взагалі ми б рекомендували кожного дня звертатися все-таки, перевіряти свій електронний кабінет, щоб вони бачили і статус своєї заявки, чи вона може бути затримана, наприклад, вищим навчальним закладом, якщо вони не підвантажили якийсь документ, чи там буде зазначено, що зареєстрована ця заява, чи буде вже зазначено, що допущена до конкурсу. Але причини вказуються, так, якщо раптом щось там не так, то зворотній зв'язок існує. Наприклад, члени приймальної комісії побачили, що якогось документу не вистачає підкріпленої до заяви абітурієнта. Звичайно, ми зіткнулися з тим, що іноді абітурієнти підгружають в базу замість додатку до атестату, який там треба підгрузити, сам атестат без оцінки. Звичайно, ми затримуємо заяву, ми пишемо, що, будь ласка, видаліть атестат, підгрузіть додаток, і тоді ми приймемо вашу заяву, тому що ми не можемо перевірити середній бал атестату. Якщо ми зареєструємо їх заяву, то буде неможливо його змінити, якщо вони там зробили… А взагалі середній бал атестату, він має яке значення при вступі? Сильно впливає на результати? 10% у конкурсному балі від середнього балу атестату. Він переводиться в 200-бальну систему, як і ЗНО. Якщо у них в атестатах в 12-бальній системі ці бали зазначені, то вони автоматично базою переводяться в 200-бальну систему. Ця шкала є у всіх умовах прийому і в правилах прийому, діти можуть з нею ознайомитися. І 10% до конкурсного балу додається. Що ще зараз? Вже ви працюєте з документами, вже йде така жнивна пора. Що ще хотілося б зараз наголосити на чому? Ну, зараз також було додаткове роз'яснення з Міністерства освіти і науки, що ті абітурієнти, у яких все-таки не виходить зареєструвати електронний кабінет, вони звертаються до приймальних комісій. Приймальні комісії ще раз перевіряють технічну неможливість все-таки зареєструвати цей електронний кабінет. І тоді вступник може написати паперову заяву. Ми від нього беремо паперову заяву, формуємо список таких вступників, у яких виникли проблеми, надсилаємо відповідний список до Міністерства освіти і науки, і тоді ми маємо можливість внести паперову заяву. Тому, звичайно, ми зверталися до всіх вступників, що якщо ви не можете зареєструвати електронний кабінет, приходьте до приймальних комісій, ми вам допоможемо. Якщо не зареєструвати, то тоді візьмемо паперову заяву і внесемо. Ну, взагалі кількість абітурієнтів в коридорах вишів з введенням нової системи вона зменшилась, тому що якщо згадати 10-5 років тому, це просто масовий наплив батьків, дітей, черги з 6-ї, з 5-ї години ранку під вишами. Що зараз? Змінилася ситуація? Ну, такого напливу, щоб сильно багато немає людей, але цілий день ідуть люди, сидять іноді в коридорах. Немає такого, що з 6 ранку займають чергу або сидять до 9 вечора, і таке бувало деякі роки, особливо коли 2 тижні давали, пам'ятаєте, на прийом документів. Тому люди приходять з питаннями, вони буває подають електронні заяви вдома і приходять, а перевірте, вони до вас дійшли, або буває створюють електронний кабінет вдома і приходять, а можна ми з вами подамо заяви, бо ми боїмося. Переживають. У всіх навчальних закладах, я думаю, у наших усіх колег ще така відчувається недовіра, так, до електронного способу подання заяви. І взагалі була можливість до початку подачі електронних заяв попередньо створити електронний кабінет, починаючи з 29 червня. І вже з 29 червня почали люди масово приходити до приймальних комісій, зверталися за допомогою, щоб якраз... Такий момент, якщо в один виш абітурієнт подає заяви на декілька факультетів, декілька спеціальностей або споріднених спеціальностей, ну, схожих один на одну, але вони інші, за іншими конкурсними будуть умовами набір проводитись, треба йому одну заяву подавати до вишу, чи це декілька заяв подається, якщо один той самий виш? От, наприклад, я хочу Чорноморський національний університет, подаю на 3 спеціальності, хочу подати документи. Це 3 різних пропозиції, 3 різних заяви. В цьому році держава дозволила подавати 9 заяв на 4 спеціальності. Це якщо ми кажемо про конкурс на державне замовлення. Якщо люди хочуть вступати завідомо на місця за кошти фізичних та юридичних осіб, в народі це кажуть на контракт, то вони можуть подати будь-яку кількість заяв. Але якщо ми кажемо про бюджет, то це тільки 4 спеціальності. І навіть якщо людина подає в різні вузи заяви, то спеціальності повинні співпадати, інакше буде перевищено. Тобто, наприклад, я можу на філологію українську подати у всі виші України, так? 9 заяв, 9 вузів тільки на українську філологію, звичайно, так. Причому заяви на денну і на заочну форму, вони будуть вважатися різними заявами, це різні заяви. Якщо минулі роки так було, що якщо ви, наприклад, обрали філологію, там, наприклад, чи обліки оподаткування, і подали на цю спеціальність на денну і на заочну форму, це рахувалося як одна спроба. Тепер це рахується як різні спроби. І зараз прийом на освітній ступень бакалавра і денної заочної форми навчання співпадає по термінам. А у зв'язку з чим таке обмеження було введено в цьому році? Ну, в цьому році, як було надано роз'яснення, для того, щоб більше підвищити профорієнтаційну роботу. Тобто Міністерство освіти і науки, вони коли підводили підсумки, було зазначено, що коли проводилося зарахування з державним замовленням, то з пріоритетністю 15, 14, 13 там одиниці були зараховані. Тобто в основному за державним замовленням були зараховані, там, наприклад, з 1 по 9 пріоритет. Тобто вони сказали, що якби немає сенсу, то вже абітурієнти просто для себе є можливість, і вони розсилали. Але за державним замовленням в основному були ті, які вищі пріоритети. Ну, плюс спрямованість абітурієнта, тому що якщо подають, вибачте, на філологію, на комп'ютерні науки, то Аби куди називається? Аби куди, так. Є такі люди, куди потраплю? Є такі люди, які приходять і кажуть, допоможіть нам, підкажіть, куди подати, ми хочемо на бюджет. Ну, ми останні 2 роки, звичайно, хай приймають самостійне рішення, бо це дуже виважено повинно бути. Розподіл бюджету йде за широким конкурсом, місце йде за студентом, як зараз кажуть. Якщо раніше, 2 роки назад, місця давали фіксованого обсягу на кожну спеціальність, кожному вузу, і ми повинні були їх заповнити. Ми рухали списки, якщо діти відмовлялися від бюджетних місць. Зараз все по-іншому. Зараз місце дається конкретно Іванову, Петрову, Сидорову. Вони приходять в вуз, куди їх розподілили за пріоритетами, і приносять це місце. Якщо вони оригінали не приносять, ми разом з ними втрачаємо це бюджетне місце. Нікого туди вже не переводимо. Угу. Тобто бюджетне місце просто втратиться? Воно втратиться. Єдине, що дозволили в цьому році переводити пільгові категорії на ці місця. Там є механізм, тому що в минулому році ми просили по прізвищах на пільгові категорії. В цьому році там дозволили по окремому механізму переводити. Але я дивлюся, що конкурсні бали будуть також низькуваті, то будемо просити все одно на кожного пільговіка окремо бюджетні місця. Про конкурсні бали. Скільки треба набрати, щоб вступити до вишу? Вже говорилися про це, але з якими балами ви приймаєте ЗНО, атестати, чи є обмеження, чи є особливості в кожному із ваших вишів, і скільки треба набрати, щоб вступити на державне замовлення? Конкурсний бал, він взагалі розраховується в залежності від 3 предметів ЗНО. Значить, 3-й предмет може бути обрано як творчий конкурс. В нашому вищому навчальному закладі на всі спеціальності ми приймаємо по результатам ЗНО або для окремих категорій, ті, які вступають по іспитах, тобто творчих конкурсів немає. І враховується також середній бал атестату і враховуються також бали за підготовчі курси, за успішне їх закінчення. Також будуть нараховуватися додаткові бали переможцям Всеукраїнської олімпіади вищого навчального закладу. Тобто були в нас такі вступники, які попередньо брали участь, які проводив наш університет, і їм нараховується додаткових 20 балів до обраного з ними конкурсного предмету ЗНО. Мінімальна кількість балів, з якої абітурієнт допускається до участі в конкурсі, це 100 на будь-які спеціальності. Тобто по загальному порядку творчого конкурсу немає. Ті вступники, які мають право вступати за іспитами, а це, наприклад, у нас, як і всіх вищих навчальних закладів, учасники бойових дій, особи, у яких є захворювання, які були перешкодою їм для проходження ЗНО, а також діти-сироти, вони мають право або за результатами ЗНО, або за вступними випробуваннями, які проходить університет. То ті особи, які вступають за вступними іспитами, у них кінцевий термін подачі документів 20 липня. Тобто вже наближається та пора, тому хто належить до категорії, ви ще раз перевірте, щоб ви встигли подати документи до 20 липня. А ті, хто за ЗНО вступають? Ті, хто за результатами ЗНО, вони подають до 26 липня включно. Тобто для тих, хто за пільговими якимись умовами, це не пільгові, а особливі. Або творчими конкурсами, тому що у нас є по цьому переліку 2 спеціальності, які потребують творчого конкурсу. Це журналістика і фізична культура та спорт. Тому цим абітурієнтам також треба подати документи до 20 липня, зареєструватися в базі, подати електронні заяви, або якщо це пільгові категорії, прийти до нас і подати в паперовій формі, для того, щоб вони змогли 21 числа прийняти участь у творчому конкурсі. У нас і на одну, і на іншу спеціальність, і іспити для пільгових категорій починаються всі 21 числа. На цьому варто наголосити, тому що дехто може переплутати, так? 21 число – це вже ця п'ятниця, це через 2 дні, тому треба поспішати, якщо ви ще не встигли подати документи саме на ці спеціальності, або у вас є якісь пільги. А творчий конкурс як оцінюється? Творчі конкурси також оцінюються, як і ЗНО, від 100 до 200 балів. Є шкала розроблена, це все вивішено на сайті було ще в березні місяці, так як вимагають умови прийому і положення про приймальну комісію. Можуть всі абітурієнти з цим ознайомитися. Якщо це фізкультура та спорт, там, звичайно, треба здавати нормативи. Є перелік нормативів і конкретно за що скільки балів надається. Якщо це журналістика, то це є написання есе. Висить програма на сайті, ви можете ознайомитися, як саме писати есе, з яких частин воно складається, і там є орієнтовні теми, які можуть бути на творчому конкурсі. А у вас є іспити, проводяться? Іспити, так, для категорії, які ми перераховували, проводяться. Уже є також... Також 21-го будуть проводитися. Іспити проводяться, да, з 21 по 25 липня. І є також розклад на сайті. Відповідним чином визначено перелік іспитів, які на ту чи іншу спеціальність можна ознайомитися. Коли можуть бути результати? Коли абітурієнти знають, чи вступили вони до вишу, чи не вступили, і на яку основу? Контрактну чи бюджетну? Ну, результати однозначно будуть 1 серпня, це зарахування на бюджет. Звичайно, там є окремий конкурс по центрам Україна-Крим і конкурс по тих особах, які вступають за співбесідою. Це буде 24 липня, це окремі категорії, у нас за співбесідою не вступає ніхто, поки не подав. По центру Україна-Крим у нас є 7 осіб, які здають іспити у нас, там є спрощена система прийому в університети таких осіб, які проживають на тимчасово окупованій території, тобто в Республіці Крим. Ці списки будуть оприлюднені раніше. Всі інші будуть оприлюднені 1 серпня, тобто 1 серпня вже всі абітурієнти дізнаються конкретно, вони вступили на бюджет або на контракт. Якщо вступили на бюджет, несіть оригінали в ті вузи, де вам прийшла рекомендація до зарахування на місце за державним замовленням, тому що якщо оригінали не будуть лежати в приймальних комісіях, то ми не зможемо зарахувати. А коли ці рекомендації будуть надані? 1 серпня. 1 серпня. У кожного вступника в кабінеті буде висвітлено статус, рекомендовано до зарахування за державним замовленням. Тому протягом цих 5 днів, звичайно, бажано донести оригінали, тому що другої хвилі, якої завжди чекають, такого не буде. Да. Єдине, що ті особи, які мають право на переведення на вакантні місця, відповідно до умов прийому, їх потім, якщо хтось не донесе з цього списку рекомендованих, то вони будуть, в залежності від черговості, як визначено умовами прийому, ми будемо їх переводити на вакантні місця з державним замовленням. Для майбутніх абітурієнтів, ті, які вже зараз замислюються над тим, куди вони будуть вступати, як їм потрібно готуватися до ЗНО, скільки балів треба набрати, приблизно можна зорієнтувати, коли є шанси стати студентом на бюджетній основі? Скільки балів по ЗНО приблизно набирають ті студенти, які все-таки проходять на бюджетну основу? Це дуже високі бали, тому що мінімальний 100. Але від 100 до 200. 100 і 200 – це дуже велика різниця. Ну, все залежить від спеціальності. Є такі спеціальності, на які попередньо держава не виділяє великої кількості державного замовлення. Це все залежить від структури ринку праці, від всіх там статистичних якихось, скажімо так, цифри і таке інше. Тому, якщо ми кажемо, наприклад, про такі спеціальності, як правознавство, або економіка, або фінанси, або філологія, там бюджетних місць не так багато, і бали повинні бути високі. Для того, щоб вступити на бюджет, це треба отримати в середньому по ЗНО 170 балів не менше. Тоді можна... Приймати участь в будь-якому випадку. Мати надію. Якщо це комп'ютерні науки, автоматизація, екологія і таке інше, то там, звичайно, бали трошки поменше, вони іноді складають і 140 балів, тобто, дивлячись, і там більше бюджетних місць держава виділяє, тому більше шансів. Специфіка аграрного університету, будь ласка. Дякую, мені допомагаєте. В минулому році у нас також були такі спеціальності, наприклад, як біотехнології та біоінженерія, там, де останній зарахований на бюджет був з прохідним балом 171. Спеціальності економічні, наприклад, як менеджмент, обліки, оподаткування, фінанси, банківська справа і страхування, були з прохідним балом 160, 161, 158. Були спеціальності, наприклад, як агроінженерія, туди прийшли з конкурсним балом 132. Тобто, знову ж таки, все залежить від спеціальності, які є дуже різняться. І від кількості місць, які держава виділяє на кожний напрямок вступу. І, звичайно, від тих, з якими балами на цю спеціальність подавали в межах України. Тому що визначається середньогалузевий, і всі вступники, які перевищили цей середньогалузевий, тільки можуть вступити за державним замовленням. Але, звичайно, якщо на майбутній рік, то... Кожного року умови прийому Міністерством освіти і науки, вони оприлюднюються на сайті. Як зазначено відповідно до закону України про вищу освіту, не пізніше 15 жовтня. Тому, звичайно, спочатку оприлюднюються умови прийому, і потім кожен вищий навчальний заклад під них розробляє, в залежності від свого переліку спеціальності, в залежності від специфіки навчання, розрахунку конкурсного балу, формує, розробляє свої правила прийому, які зазвичай ми розробляємо до 1 грудня. Тому, звичайно, потім вже починається процедура реєстрації на ЗНО. Ми всім майбутнім вступникам рекомендували знайомитися у жовтні, у листопаді з умовами прийому, потім вже в грудні місяці знайомитися з правилами прийому бажаного вузу і вже визначатися з переліком спеціальності, в залежності від цього, які предмети вони оберуть для себе, для ЗНО, і потім вже бажати успішного вступу їм. Хотілося б почути думку вишів, тому що те, що проводиться, це більше спускається зверху. А вам зручно за такою системою проводити набір студентів? За ЗНО? Угу. За ЗНО і за такою подачою документів. І взагалі, чи легше стало, чи складніше, чи все-таки зручно, чи є якісь, можливо, побажання, що можна було б змінити? Ми б, наприклад, все-таки побажали не обмежувати подавати заяви лише в електронній формі. Паперова форма дозволяється вона для тих, хто користується спеціальними правами на участь у конкурсі за квотою 1, за квотою 2, в кого є розбіжності в прізвищі, імені, по батькові, в документах про освіту і в сертифікаті ЗНО. Все-таки залишити право або в паперовій, або в електронній формі. Бо так, наприклад, як ми в цьому році зіштовхнулися з проблемою перебою в роботі електронних кабінетів, щоб абітурієнт сам вибирав, чи він хоче в паперовій формі, чи в електронній формі. І навіть все-таки більшість вступників, ті, які це спрямовано йдуть до вузу, вони все-таки хочуть прийти, подивитися, в яких умовах вони будуть навчатися, вони хочуть більше інформації, дізнатися про ту чи іншу спеціальність, який фах вони зможуть отримати, які предмети вони зможуть вивчати, яка кількість бюджетних місць, де у нього більше шансів прийти за державним замовленням. Тому все-таки, щоб не обмежувати. Я знаю, що спілкування з членами приймальної комісії, так, це, звісно, важко, тому що для членів приймальної комісії, тому що за один день надати інформацію такій кількості людей, яка скопичується у вас у вишах, коли подаються документи не в електронному вигляді, але іноді і профорієнтаційна робота проходить, і дні відкритих дверей проходять у вишах, і все робиться, але коли абітурієнт з батьками там, або сам приходить і подає документи, іноді при розмові з членом комісії, член комісії розуміє, що людина не розуміє, куди вона йде і що вона буде робити, коли закінчить цю спеціальність. І іноді буває так, що при спілкуванні з членами комісії все ж таки опускаються на землю, так, люди, так би мовити, простими словами, і, звісно, думають, а що я буду робити, коли я закінчу виш? І тут ви можете все ж таки вплинути на вибір в деякій мірі. Насправді, Марина, ви маєте рацію, дуже багато таких людей ви навіть собі не уявляєте. Вони приходять в приймальні комісії і починають між собою сперечатися, батьки з дітьми, бо батьки хочуть, щоб діти всі були юристами, медиками, економістами, а діти хочуть, там, наприклад, приходить дитина і каже, я хочу бути екологом, то ми таке, буває, чуємо від батьків. Там, хто від це дітей. Такий еколог? Так. Ну, що хочеться сказати? Хочеться сказати абітурієнтам і батькам, особливо майбутнім, що треба вивчати інформацію заздалегідь, тому що іноді приходять люди, навіть зараз приходять, коли люди і кажуть, який електронний кабінет? Ми не знаємо ні про який електронний кабінет, нам ніхто не сказав. Питаю, хто вам повинен буде сказати? Ви ж вступаєте у вищий навчальний заклад, ну ви хоча б весь інтернет в цій інформації, телебачення, радіо, всюди. Я їду на роботу і постійно кажуть, спливає термін подачі електронних заяв. Ніхто навіть не замислюється над цим. Люди думають, а батьки ще кажуть, а ми вступали не так. Так, а ми старовіри, так? А ми не віримо вашим електронним заявам. Ми все одно прийдемо до вас і перевіримо 350 разів, чи вона до вас дійшла, так? Що ще, от, на чому наголосити для майбутніх абітурієнтів, якщо ми вже сьогодні затронули цю тему? Майбутні абітурієнти, єдиний шанс вступити у вищий навчальний заклад зараз – це здати ЗНО. ніяк не можна обійти цю систему. На мою думку, це нормальна ідея, вона, скажімо так, ще зазнає позитивних якихось результатів, але просто, зважаючи на те, що зараз трошки технічні проблеми і все інше, то виникають отакі якісь казуси при подачі заяв, при здачі ЗНО і таке інше. Тому абітурієнти, будь ласка, коли ви хочете вступати у вищі навчальні заклади, вивчайте інформацію тих вищих навчальних закладів, куди ви хочете вступати. І телефонуйте, ми завжди раді вас бачити, чути і допоможемо вам визначитися з умовами прийому і з правилами вступу. Ольга Іванівна. Ми також, наша приймальна комісія, завжди, коли нам і телефонують на телефони, ми запрошуємо для того, щоб надати консультації і зорієнтувати і по спеціальності, і з тими шансами, де ви можете навчатися за державним замовленням і отримати, звичайно, омріяну професію. Залишається мені тільки побажати вам, щоб вступна кампанія для вас завершилася позитивно, добрим настроєм, на хорошій ноті, щоб ви отримали гарних студентів, які стануть фахівцями за допомогою ваших викладачів, і щоб наступного року якомога більше бюджетних місць було розподілено на університети Миколаївщини. Дякую, що сьогодні були з нами. Про вступну кампанію ми говорили з Олійник Іриною Анатолійовною, відповідальним секретарем приймальної комісії Чорноморського національного університету імені Петра Могили, і та Мельник Ольгою Іванівною, відповідальним секретарем приймальної комісії Миколаївського національного аграрного університету. Дякую ще раз вам за міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей. Також до побачення нашим глядачам.